Усім волонтерам та добродіям, що беззупинно допомагають армії нищити ворога, сьогодні, 5 грудня, козаки птахів Мадяра дарують вам домотканий острів. Острів віри, впевненості та сатисфакції. Назвем той квест «Пташиний острів від острова». Невеличкий, але свіжо сформований. Цієї ночі, що минула. 10 одиничок техніки хробаків. Кучненько. І зі смаком. Погоджуся, що специфічним смаком, ну але на злобу дня. Виїжджає. Тікає. Відгрібає. Хробаки сьогодні, в принципі, знатно набігалися вночі. Нападилися, накувиркалися, ну і трохи розігрілися. Чому саме острів, бачите, на зображенні, а чому острів острова, поясню пізніше. Поїхали. Пілоти FPV тим часом теж не байдикують. На смузі кринок, в принципі, не до лінощів. Всіх причетних вітаємо в День волонтера. Обов'язково покажу все це в окремому огляді. А поки дивимося острів від острова. Але не скучно крайні декілька день. Ну та й вйо, все почалося ось такого непримітного перекрестя з'їзду на узбіччя з траси. Тут сьогодні і попрацюємо. Бачите, таке чистеньке таке, але рух був помічений. Здійснюємо санітарну підготовку території. Багато показувати не буду, рясну підготовку. Перший хробак на тій дорозі не вимусив себе довго чекати, тож негайно козаки його допрацьовують. Один сукерочок. Ну та ще одного можна дати. Зараз буду показувати їх почасово, як вони в день виглядають. На ранок. Падабум! Цьому першому достатньо. Чекаємо інших. Гарне влучання прямо в писка. На ранок отак виглядав. Гарне дупло таке у писку. Доки впоралися з розкладанням всіх цукерок, тут і БМДха хробача обабіч дороги намалювалась добре. Коротенька дорозвідка, наш пасажир. Трансляція погана, але результат добрий. Падабум, хробачо! Давай ще одного туди, щоб на вірочку, мусить згоріти до ранку. Летить другий цукерок. Джага-джага! Зараз подивимося, чи йому доста. Та й працюємо далі. Повертається нічний доктор допрацювати, а тут, виявляється, все в порядку. БМДха хробача вже така, як нам треба. Горить, паскуда. Горить надійно. Більше уваги не потребує. О, в другому спектрі. Зовнішнє фільмування силу до розвідки показує на те, що тут все в порядку. О. Палає час від часу. Д.
Детонує. На ранок хрустика ви вже бачили? Ще раз покажу. О, гепнуло ще раз. Добре. Гарний початок передсвяткового вечора. Давай, давай, давай. Супер. Отак, то в нічному. Отак. У звичайному. Ще давай. Добрі. Гуд. На раночок виглядає абсолютно до нас прийнятно. Більше та халера іди робити не буде. От що за стиль паркування? Наступна хрень. Хробачий БТР. Зовсім поряд. Розвіддані підкинув дружній підрозділ, що її налітав. Та й відразу опрацьовуємо. Полетів перший цукерок. Добре пішов. Ай, яке гарне влучання! Туго маш, паскудник. Треба закріпляти. Наступний. Туго маш! Другий теж дуже влучний. Ще одненького допхати. Вон щось там вже вибухає. Летить третій цукерок. Джага-джага! Ну та й з тим хробачим бетером закінчено. Звісно, ранкового покажу. Що там так пекає? Польк, польк, польк. На ранок хробачий бетер виглядає трохи похмуро і покоцано. Свят, дай Боже, фільмує його на великому зумі, того може погано видно. Вигорів він добротно, а судячи по тому, що він що не розірвало, не здетонувало, то хробаки відпрацювали на ньому БК. Ну але хробачо, фініта ля музика. Поки нічний доктор впорався з БМДхою і з бетером і трохи відпустив з уваги перехрестя, поряд вон якийсь хробак пре, повернулися до основного місця подій, а тут парада. Зараз ви побачите. Набехкало голубців достатньо. Раз. Шматок лайна, два. Ну той пікап вже був, вон хтось поперся. Три, чотири, єпон-батон, чотири новоприставлених хробачих консерви. Ну та й відразу упрацювання. Трохи буду зараз перекручувати, щоб не затягувати час. Перше то у нас виглядає на буханку. Піш полетів цукерок, паф! В буханці одного такого прямого влучання достатньо. Дивимося далі. От там хтось під деревами. Тут якийсь шматок, то пікап. Тут ще один щось. Мікроавтобус чи що? Буханець. Ще один буханець. Ну та й за один політ. А що це так розісрало, блін? Оце навіть в день ми не змогли ідентифікувати. Фільмування, як гепнуло другого хробака, коло того пікапу нема. Але розплющило його максимально, навіть не можемо зрозуміти, що то за тарантас хробачевозий. Полетів цукерок по-другому. Не розрив. А ще один є. А полетів ще один. Пада! Добренько. Трохи скальпа зняли. Але картина файна. Раз, два, три, чотири, п'ять. На одному перекресті. І це лише поки. Чесно кажучи, спостерігали тут інтенсивний трафік, але очам своїм не повірили, що за якусь годину-півтори вон тут ще щось теплиться, що тут стільки хробаків налупається на наших підарунках. Але то ще не кінець. Дорога
Опа! Хтось пре. Що то? Вантажівка. Отут цікаво. Пре. Хрибак бачить, що тут якийсь затор. Пригальмовує. В той час оператор бомбера випадково скидує бімбу, а хрибак зразу розвертається тікати. Паф! Ні, хрибак валить. Хрубак валить, хоча й підбитий, але він не знає, що там теж є цукерки. Придурок. Як він їх проскочив, не зрозуміло. Але зараз все стане на своє місце. З цього моменту фільмування і контроль за цим перехрестям бере на себе додатковий екіпаж нічного Мавіка. Один, два, три, чотири, п'ять. І тут з'явився якийсь шостий. І більше ми очей до ранку з цього перехрестя вже не відведем. І зараз буде та вантажівка, що я показував. Ось вона грибе. Пілоти нічного дрона побачили її значно раніше, ніж нічний доктор. І супроводжують до місця зустрічі. І з дивом він проїхав ті загороджувальні бар'єри з цукерками, що трошки вище були розміщені, але тепер вже спостерігаємо все докупи. Вон то наш, той наш острів, ось підрулює до нього вантажівка. Нічний бомбер його вже бачить, вантажівка кіпішує на розворіт. Бачите, вона тентована, як виявилося, в ній купа хробаків. Паф! Произвольний самоскид. Шкода, ну але не дуже. Паф! Отримує він зовсім-зовсім поряд, враховуючи розмір цукерка для незахищеної, неброньованої вантажівки, то є досить кепсько, але йому вдається драпати. Недалеко, анонсую наперед. Потрохи розганяється. От так то поночі, ні хрена не видно. А по темному, а в тепловізійну камеру ось так. Розігрітий він знизу. Прямує. Тут, мабуть, варто перемотати, щоб процес не відривати. Щоб у вас так картинка повністю складалася. От так включу суттєву перемотку, пришвидшення. І зараз у нас паф! Тує друга міна. В другому спектрі гарно видно. Все. Вантажівка зупинена, хробачо біжить пачками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз ще звідси попруть. Вон, шість. Це не бачу. Шість чи сім хробаків, коротше. Порозбігалися з автівки. Нічний доктор вже на підльоті. Бачимо, як обдристалась вантажівка. То і стало, бачимо, як швиденько звалюють хробаки по лісу без зупинок. Нічний доктор вже на місці. Подаруємо тобі, хробачо, три цукерки. Перша не дуже влучно, але вітер і роботи стійко, що помилки можливі. Більше помилок не буде. Летить другий цукерок дуже влучно. Бада-бум! Лахміття з нього нахрен з брезентом і з усім іншим. В принципі, якби в нього була БК, він би вже гепнув. Але допрацювати його треба, то командир острів приймає рішення бити у гриву після удара у хвоста. Ну і роблять то, як завжди, на відповідному рівні. Про що свідчитиме картинка, котра зараз станеться. Полетів цукерок прямо в гриву, в кабіну. Пада-бум! Ух! Аж занадто уваги тому хробаку, але він закінчився. Крапка. Зовні то теж фільмували розвідники, і що вони бачать? Ще один хробак пре на зустріч. Так, так, так. Зараз із тобою зустрінемося. А поки ви ззовні бачите, як
прилітали цукерки від нічного доктора. То був перший невлучний. Наступний буде суперовим. Ай, даєш. Гарно. Ну, та й третій. Добре. Добре гепнув. На ранок рубак виглядав сумно. Але дупло в кабіні знатне. Мабуть, подушки постріляли. Ті, що безпекові. Шуткую. Не буду вашого часу займати. То вже все показав. Оцього ми теж догепали. Але нічого незвичного. Цукерок на нього впав. Ще нам треба один-два сюжета на цьому острові розглянути. От то все, що світиться, то все хробаки. Тут епіцентр такий цілий влаштували. Тим часом доктор повертається на місце роботи і бачить, що заїжджає ще один автомобіль. З виду позашляховик. Вон хробаки тікають, чують. І тут тікають, чують наближення неприємностей знов. Ось з того позашляховика теж винирює хробак і побіг в сторону. Далі, я вже то відривком показував, то бобика продірявили дуже швидко. Раз, два, та й весь в дірках. Пав! Гарне влучання. Дуже непросто орієнтуватися в висоті і завжди з першого разу влучати, але полетів наступний цукерок. Пух! Все, достатньо тому джипу, пікапу, чи що то є. Тепер цікавлять хробаки, бо все інше вже подірявлено. Вон вони, під деревами всюди. Вон тут, як гриби світяться, вон тут. А тут досить наглядний матеріал. Ото все, що світиться, то все є хробаки у лісі. Ось для чого потрібні врешті-решт FPV з нічними камерами, щоб їх всіх лупасити беззупинно і вдень, і вночі. І бачите, як і гарно вночі видно? Так ось у хробаків нічні вже є, а у нас вони є лише у певних підрозділів. А треба, щоб були у всіх. Звісно, ми то так не лишили, і нічний бомбер вон лупив по ним, скільки мав можливості, але він трошки для інших задач застосовується. То до питання компетентного волонтерства. Волонтери мусять знати, що потрібно армії сьогодні. Ви тільки погляньте на ту концентрацію світлячків у лісі. Бачите? Я думаю, видно вам оці всі точки. Ось таке. Звісно, нічний бомбер ганяв хробаків, скільки міг, але, ще раз повторюся, це не той засіб. Тут потрібні FPV з відповідними камерами, маневровістю і можливостями. Хробаки просто розбігаються від того бомбера, бо він гуде, як шалений. Вон, тікають. Та й то, фактично, ставить у зону неадекватного використання бомбера у тих цілях. Адже хробак буває не лише сикливий, але й сміливий. Бере автомат чи кулемет і валить у відповідь на звук. До самого ранку нічний доктор ганяв ту хробачню. Звісно, втрат по особовому складу відомостей у нас немає, але вирвані рочки і влаштували. Ну, та й на ранок маємо такий, ось такий островець. Ще раз, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сьома там вище. Там вище і вантажівка восьма. І в лісі тут праворуч показував вам БЕТР і БМП. Ось такий от
Непоганий острів за минулу ніч вибудувався, і то є дуже непогано, як для роботи всього одного екіпажа, нічного доктора та кіномадяра. Та й все, побігли ще раз волонтерів зі святом і всіх дотичних. Дякуємо вам з вашим днем, а не зі святом. Свято у вас, на жаль, в лапках щоденно. Ми тримаємося на вас, за що вас безмежно цінуємо. Ви справжні патріоти. Тахимадяра, очі та жало, честь.